Є те, що називається вежами Кремля. Так, окей. Да, умовно кажучи, одні є там умовні голуби, інші умовні ястреби. Обидві ці вежі розуміють, що ну, справи дуже погані. Просто думки у них трошки різняться, як з цієї ситуації вийти. Одні розуміють чітко, що треба зупинятися і шукати якесь мирне врегулювання, вирішення. Інші вважають, що Росія припинить своє існування, якщо вони не підуть далі, і якщо їх переможуть, скажімо так. І тому зараз з'явився нова теза з'явилася, до речі. Її абсолютно відверто вже промовляє і керівництво Росії. Наше головне завдання – не програти. А що це вже означає? Не стоїть мова про те, що виграти. Не програти. Ми не можемо дозволити програти. Головне не програти і так далі. Різні інтерпретації, але саме цей посил. Я з ними тут погоджуюсь, тому що програш Росії, проте він буде. Цього вже не можна зупинити. Він призведе до її руйнації. Тобто, а які ви бачите сценарії? Бо це найцікавіша тема сьогодні. Якщо переможе, як то кажуть, гілка тих, що за мир, ну, вони зможуть визнати, що все це було помилкою. Всі виходять назад за адмінкордон 91-го року. Я з тобою хочу йти до кінця, так? Вони розуміють, що в будь-якій конфігурації їм ну, в кращому випадку загрожує солідний такий тюремний термін. Тому для них питання особистого виживання. А яка ймовірніше, голуби переможуть і як це в термінах виглядає? Давайте зачекаємо, побачимо, чим це все закінчиться. Розуміло. Кінцівка буде в будь-якому з цих варіантів одна. Це видозмінення Російської Федерації.